Ми продовжуємо наш проєкт, спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництва «Духі літера». Ми запрошуємо, як і завжди, наших гостей. Це художники, редактори, письменники. Сьогодні у нас в гостях пані Лариса Брюховецька, головний редактор журналу «Кіно Театр», а також керівник Центру досліджень кіно Києво-Могилянської академії. Доброго дня, пані Лариса. Добрий день. Пані Ларисо, я перед нашою передачею продивився чергові чи останні числа журналу і зрозумів, що якщо ми будемо говорити про кіно і театр, як ви говорите в кожному номері, то ми не скажемо ані про кіно, ані театр. Тому я пропоную вам трохи інший формат. Ми сьогодні з вами будемо говорити про кіно, а через там деякий час, може на наступному тижні чи через декілька тижнів, будемо говорити про театр. Трохи більше вдасться сказати. Отже, перше, я хочу вас поздоровити з тим, що ви випускаєте хороший професійний часопис, журнал, де мене вразила панорама і того, про що ви розповідаєте, і рівень того, як розповідають про це ваші автори, як пишете про це ви. Я думаю, що такий журнал неможливий був ще, може, 20 років тому. Не було того потенціалу інтелектуального, по-перше, щоб охопити і ті явища, які відбуваються в українському кіно, і розповісти про світове кіно, і про фестивалі, і згадати історію кінематографа, інше. То я щиро вас вітаю з тим, що це є, що це продовжується. До речі, скільки років вже продовжується видання журналу? От якраз ви і сказали, 20 років. Ага, 20 років, як ми почали роботу над цим журналом. Ну, так, ми всі, майже всі 20 чи до 25-літні з української незалежності і з тих років, коли все народжувалося. Пані Ларисо, я попрошу вас представити, ну, саме цю частину вашого журналу нашим глядачам. Будь ласка, маєте на це хвилини 4-5, стисло, але все ж таки, щоб панорама була зрозумілою. Ну, це неможливо зробити, по-перше. А по-друге, я все-таки хотіла б трошки про сам журнал, тому що виник він у 1995 році. Роком раніше я почала викладати свій курс кіномистецтва в Національному університеті Києво-Могилянська академія. І ініціатива походила від самих студентів. Я не планувала, знаючи, тверезо оцінюючи ту ситуацію, яка була в середині 90-х років, коли всі часописи позакривалися, в тому числі ті, що писали про кіно, і грошей на кіно вже не було. І навіть лунали голоси, коли з'явився перший номер, що ж вони собі дозволяють, грошей на кіно нема, а вони видають журнал про кіно. У кожному разі я не могла не відгукнутися на ініціативу наших студентів, тим більше, що це був перший набір, вони були дуже вже освічені, в них була вже одна вища освіта, академію вони обрали свідомо і підтримали цей вуз. І в моїх лекціях я відчула дуже такий цікавий з ними діалог і цікаве мислення, якого мені, чесно кажучи, раніше не доводилося чути і бачити, і спостерігати середовищих кінематографістів. Вони, щоправда, хотіли, щоб це було наукове видання. Я відразу сказала, що це неможливо, тому що в нас немає, от як ви сказали, наукових кадрів, які би писали на рівні такому, хоча б як Польщі або як Москві, дослідження наукові в галузі кіно. І тому я запропонувала варіант, який би був цікавий ширшому колу глядачеві. Тобто тексти супроводжуються ілюстративним матеріалом, тобто кінематограф без ілюстрацій, він якби... Інше завдання наукових збірників. Вони мають своє коло читачів. Мені би хотілося те коло зробити ширшим. І ентузіазм був великий. Студенти самі ж дістали кошти фонді відродження на перші два номери, самі готували статті, інтерв'ю. Тобто я там вже відповідала тільки
тільки за виробничу галузь, ну і за редагування, ясна річ, за компонування. І так воно почалося. Після цього студентський ентузіаст дещо стих, тому що номер вдався, дуже гарна була презентація, навіть Богдан Сильвестрович Ступка приходив. І наша аудиторія якби потягнулася до цього журналу, зацікавилася, відгуки дуже теплі, щирі були. А тоді почалася така вже, можна сказати, рутинна праця, хоча назвати її рутинною також було б неправильно, тому що це щоденне спілкування з мистецтвом. Ну, і хай не щоденне, але досить часте спілкування з людьми мистецтва, які несуть собі дуже цікаві ідеї, дуже цікавий світ, дуже цікавий. Ну, і вже коли ти впрягся в це, як вам відомо, пане Леоніду, це покинути дуже складно. І тим більше, що знайшлося коло, як ви сказали, авторів, знайшлися читачі. Я розумію, як це знаходиться. Це шукаєте, знаходите, допомагаєте, плекаєте, інші такі хороші слова, завдяки якому через там 10, 15, 20 років створюється оце коло. А ті, хто хочуть перемогти за 1-2 роки, це все закінчиться дуже швидко. Я повинна сказати, що дуже велике значення в цьому відіграв все-таки те, що ми все в структурі і в університеті Києво-Могилянська академія, де інтелектуальне середовище, де сама атмосфера налаштовує тебе на такий здоровий робочий настрій і впевненість в тому, що ти робиш потрібну справу. Тому що ти бачиш, як студенти завзято навчаються, і кожного року, читаючи курс, я бачу нові зацікавлені очі і нові вношу їм пропозиції, пишіть про кіно. І раніше вони частіше друкували, я їх в журналі, зараз трошки рідше. Виросло покоління, яке відірване від кінематографа. І якщо говорити про кінематограф України, що ви мені запропонували зробити, дуже стисло, лаконічно, не буду я про світовий. Ні, про кінематограф України ми трохи далі поговоримо. Представте зараз, будь ласка, от журнал. Ви сказали про історію його створення, так. Але ж структурна, останні числа, якщо можна. Звичайно. Тут треба, мабуть, схарактеризувати його філософію загально, тому що, ви бачите, ми живемо зараз дуже щільно інформаційному полі. Тиск інформації дуже великий. Кліпова візуальна культура також дуже великий тиск здійснює. І це, я вважаю, що цей журнал є якби альтернативою оцьому такому намаганню втиснути людину в цю круговерть. Тому що цей журнал виходить, по-перше, періодичність раз на 2 місяці. За цей час накопичується якесь коло подій, цікавих якісь пропозиції, які надходять як з Києва, так і з усієї України, з-за кордону. І над цим автори мають час помислити, проаналізувати і запропонувати читачеві, і водночас і зробити якісь діалоги. Тобто структурно журнал складається з таких важливих рубрик актуальних, якими є діалог, якими є фестиваль, тобто огляди фестивальні на сценах, на екранах, тобто це рецензії, біжучі події. Але разом з тим є дуже важлива, як на мене, так не менш важлива рубрика, яка з'єднує нас з тим минулим, без якого ми не матимемо майбутнього. А саме рубрика «Історія», «Згадаємо», і рубрики, які зумовлені якимись важливими ювілейними подіями, як, скажімо, там 120 років Довженку, 200 років Тарасу Шевченку, і стільки-то років Параджанову, і стільки-то років фільму «Тіні забутих предків», тому що це фільм ключовий і велика подія. Тому ми ми не можемо собі дозволити звернути увагу на ювілеї тих людей, які ще поруч з нами живуть, працюють, і це було би неможливо, тому що таких людей багато, але про ці події, які дуже суттєві в нашій культурі, ми намагаємося про них говорити всебічно, якомога повніше і представляти це для того, щоб люди, які читають наш журнал, розуміли, що ми всі українці тісно пов'язані з цими подіями, з цими творами, з цими велетами нашої культури.
Пані Лариса, чи є журнал в інтернеті? Так, ми маємо інтернет-версію. Фактично, навіть тільки кілька перших років не представлено, коли ще, ну, перші роки, середина 90-х, це взагалі тільки починалась комп'ютерна верстка, ви знаєте. І десь з 2000 року він всі архів є. Тобто кожен, хто... І інша річ, що він без ілюстрації, тільки текстовий матеріал, але він в інтернеті є. І кожен може набрати кіно театр назвою, йому це, будь ласка, до послуг. До речі, повертаючись до цієї проблеми, ми зараз в центрі «Юдаїки» розпочали такий проєкт, що ми зібрали тексти, вартісні тексти до комп'ютерних часів, і зараз, прив'язуючись до календаря, повертаємо їх читачеві, бо ми пам'ятаємо їх, але ж всі ці нові покоління, які живуть вже тільки в віртуальному просторі, вони про це не знають. І мені здається, що це хороший такий хід. Варто було б і для інших таких журналів, для інших таких книг це зробити. Пані Лариса, скажіть, будь ласка, от якщо б у вас була, ви видаєте такий журнал, я там сказав хороші слова про нього, і щиро, і так само і ви охарактеризували певну структуру. Якщо вас попросили зараз, от ті люди, які менше його знають, чи захотіли б зараз тим більше подивитися його, тим більше, що останні всі числа і за багато років вже є в інтернеті. Якщо попросили вас назвати 3-4 найцікавіших матеріалів, які найближче вам, що ви порекомендували? Які тексти ви порекомендували нашим глядачам, щоб, зацікавившись цими текстами, вони прийшли до інших матеріалів журналу? Да, питання непросте, тому що за 20 років цього... Давайте 3-4 роки. Давайте, але, мабуть, все-таки я згадаю найперший наш випуск, перші два номери. Якого немає в інтернеті. Якого немає в інтернеті, але... Там були, ви знаєте, завзяття тих студентів в мене і досі вражає, тому що вони взяли п'єсу про Анну Ахматову, французької авторки, про Анну Ахматову і Надію Мандельштам. І про цих двох жінок титанічних вони переклали з французької цю п'єсу, яку ми надрукували в перших двох номерах. Це ж подія взагалі. Абсолютно, але ж поставте його в інтернет зараз. Зараз ми допоможемо. Ми йдемо дуже швидкими темпами над цим конвеєром, працюємо ж і далі, тому що тиск подій великий, я вже казала, хоча ми й даємо і інформаційну частину, мистецьку хроніку і так далі, але про інше, от про те, що ви запитали. Я думаю, що, мабуть, було б нескромно зараз говорити про статті моєї доньки Ольги Брюховецької, але я скажу, тому що я, наприклад, як редактор, я захоплена її глибиною, її мислення, її аналізом, який на рівні світових, як то кажуть, стандартів, і вона аналізує саме українське кіно в такому методологічному розрізі. І вона друкується в закордонних виданнях, і зараз вона працює над докторською дисертацією, я рада, що вона працює над дисертацією, присвяченою Сергію Параджанову, це мене дуже втішає, і саме над його творчістю, яка, до речі, науково не опрацьована, ще, як на мене. І тому цей поетичний матеріалізм «Тіні забутих предків», який надрукований був у 13-му, якщо я не помиляюсь, 12-му році, мене навіть спонукав заснувати премію журналу «Кінотеатр», і першим лауреатом цієї премії, ну, вона скромна, ця премія в грошовому вимірі, ви ж розумієте, ми не комерційне видання, але те, що ми можемо собі дозволити, ми цю премію якраз присудили Ользі Брюховецькій, кандидат філософських наук, яка займається кіно і на такому рівні, якого я, ну, принаймні в Україні не знаю. І потім у нас є, я би рекомендувала читати статті харківського автора, який Юлій Швець, він театрознавець, але він пише активно про кіно, які мають стиль свій. Це дуже важливо для такого роду видань, коли автор має свій стиль, який цікаво читати. Стиль елегантний, стиль, тому що нас привчили до того, що треба громити і опльовувати щось, якщо тобі не подобається. Я вважаю, що це неприйнятне для нас. А ми, якщо критикуємо, ну, це, по-перше, мусить бути аргументовано, переконливо. І кожна людина має, я це на цьому стою, що кожна людина має
право на свою точку зору. Інша справа, щоб ця точка зору і думка, щоб вона була не на базарному рівні, принаймні. Це не обговорюється. Пані Ларисе, маємо ще не так багато часу. Два дуже коротких питання і теж прошу короткі відповіді. Дуже коротко, от найближче число вашого журналу. Чим буде цікаво? От я з великим задоволенням це скажу, тому що п'ятий номер за минулий рік в нас почали з'являтися тематичні номери. То був п'ятий номер, присвячений польському кіно. Це був проєкт спільний з Польським інститутом у Києві. А потім у нас був шостий номер, присвячений нашим драматичним подіям Майдан, Донбас і Крим. І ось другий номер за цей рік ми присвячуємо фільму «Тіні забутих предків». Так зірки зійшлися, що крім зарубіжних перекладних текстів наукових, ми даємо спогади Інни Фуженко, яка дружила з Параджановим, Дмитра Павличка, який також з ним спілкував, і аналіз листів з зони, які нам надала Марта Володимирівна Дзюба. Я думаю, що це буде блискучий номер. Принаймні, я його з великим задоволенням готувала. І я чекатиму. Але ж я сказав два питання і останнє питання. Ви пишете про кіно. Дякувати Богові і тому, що останнім часом українське кіно отримало якийсь новий імпульс для життя. Назвіть, будь ласка, ваші рекомендації головного редактора журналу нашим глядачам. Там назвіть там 2-3 фільми, які ви рекомендуєте, що їх конче необхідно подивитися. Бо ви ж розумієте, що пропозицій з усього світу чимало. Але ж відбулася нова генерація, як на мою думку, українських кінематографістів. Порекомендуйте це, будь ласка. Насамперед, звичайно, те, що всі знають, всі вже це фільм. Це так здається, що всі знають. Що фільм, який був прокаті і зробив сенсацію, це його називають гігант українського прокату, це «Поводир» Олеся Саніна, який зібрав нечувану суму для України. Саме український фільм, і фільм своєчасний, актуальний, це раз. Другий фільм, ось ми на обкладинку винесли, це «Брати» Вікторії Трохименко. Тут у цьому номері є рецензія і в огляді фільмів українських. Я також про нього пишу, роздумую. Фільм молодої режисерки-дебютантки, але зроблений настільки, я б не сказала, вміло, але, мабуть, тут підходить це слово. І взявши за основу повість норвезького автора, вона події перенесла в Карпати, можливо, вони не зовсім мотивовані, але вона десь торкнула якусь дуже болючу струну українського буття. Це не буду далі розповідати, але як він тільки вийде в прокат, я раджу цей фільм подивитися. І я думаю, що з естетичного погляду він буде задовольняти вимогливі смаки. Це тішить, що це роблять молоді режисери. Наразі поки що я не маю такого предмету для захоплення, щоб хоча українське кіно зараз на такому роздоріжжі, тому що зваби комерційного шляху, вони дуже великі. Але я прибічник того, що кіно, як мистецтво, мусить також і виховувати людину, допомагати їй в цьому житті інтелектуально, духовно і підтримувати естетично. Дякую, пані Ларисо. Мені теж близькі концепції більш раціональні, ніж постмодерністичні, де важко, у всякому разі людям нашого покоління важко орієнтуватися і знаходити якісь точки, за які можна Воно триматися. Воно не приносить позитиву в нашому житті, якого і так мало. Дякую. І скажу те, з чого починав. Ви очолюєте журнал «Кінотеатр», і я сподіваюся, що наступного разу ми поговоримо з вами про український театр. Дякую. Дуже вам дякую. І ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні нашою гостею була пані Лариса Брюховецька, головний редактор журналу «Кінотеатр», директор Центру вивчення кінематографа Національного університету Києво-Могилянської академії.